Фізики вчені визначили, що світло може мати масу. Ці функції будуть недоступні на території Європи. В сьогоднішньому випуску ми з вами поговоримо про... Що відомо про розробку окулярів Apple Glass? Хтось пустив чутки, що ЧІ від Apple буде недоступним в Євросоюзі. Pillbot – бот, який за допомогою штучного інтелекту досліджує ШКТ. Електромотоцикл P1 другої генерації, який можна під'єднати до смартфонів Apple та Android. Людство на порозі нового відкриття у фізиці, що відомо. І я до вас, як ви вже зрозуміли, з новою порцією технологічних новин. Влаштовуйтесь зручніше, а перед тим не забувайте тиснути на лайк. Ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка, ми починаємо. Цей випуск почну з Apple, адже вони вже декілька тижнів поспіль лідери з новин. Тільки встигай слідкувати. І так, розпочнемо. Гарнітура Vision Pro не дає тих результатів з продажу, які очікувались. За словами аналітиків, основна причина, звісно ж, все ж таки в їх захмарній вартості. На сьогодні Apple не відмовляється від своєї гарнітури, а продовжує її розвивати та представляє нам свої новинки. Але за чутками. Основною метою на сьогоднішній день в компанії є розробка мінімалістичних окулярів доповненої реальності. Прилад отримає назву Apple Glass, і він буде мати таку ж саму функціональність, як і у Vision Pro, хоч і з певним скороченням функцій. На вигляд це звичайні окуляри, що для більшості користувачів буде зручнішим. Але, звичайно, виникає основна проблема – як вмістити велику кількість технологій в значно менший прилад за розмірами. Спочатку йшла мова про те, що вже на кінець 2026 року ці окуляри представлять, але нині чітких термінів вже ніхто не називає. Та й загалом вже є чутки, що все-таки Apple зосередиться на розробці саме гарнітур, про що свідчить набір нових працівників для своєї Vision Pro Group. А ідеї з окулярами або відтермінують, або взагалі скасують. При цьому зрозуміло, що все ж таки напрацювання таких технологій є. Тому, можливо, скоро ми побачимо розробку нових окулярів. Не без труднощів для Apple відбувається впровадження штучного інтелекту в свої гаджети на європейському ринку. Основною причиною цьому є вимога DMA – це Європейський закон про цифрові ринки. Цей закон диктує правила поведінки в соціальних мережах, інтернет-сервісах та компаніях, які їх розробляють. Для того, щоб продукт функціонував на теренах ЄС, він повинен відповідати всім вимогам DMA. Уже сьогодні відомо про непорозуміння DMA та компанії Apple, про що остання вже надала офіційний комент. Ми стурбовані тим, що вимоги DMA можуть змусити нас поставити під загрозу цілісність наших продуктів, що загрожує конфіденційності та безпеці даних користувачів. Про які функції йде мова, незрозуміло. І є припущення, що на увазі мають зобов'язання компанії розкривати ті чи інші дані місцевим владам. На що компанія Apple не може погодитись з двох причин. По-перше, майже всі функції ще працюють на пристрої, не передаючи при цьому дані на будь-які сервери. По-друге, компанія відома на весь світ саме тим, що має високі вимоги до політики конфіденційності. Незрозуміло, який вихід з цієї ситуації. Ймовірніше, що ще функції будуть недоступні на території Європи. Але є варіант, що Apple взагалі відмовиться від використання цієї технології в своїх гаджетах. В медицині є дуже неприємні процедури під назвою ендоскопія та колоноскопія. Як то кажуть, хто знає, той знає. І, звичайно, технології прямо впливають на розвиток медицини та її послуг. Тому вже сьогодні компанія Endiatex розпочала тестування на людях моторизованої камери у вигляді капсули. На початковому етапі БОЗ може віддалено досліджувати ШКТ. Принцип роботи більш ніж зрозумілий. Пацієнт ковтає камеру, розмір якої 13 на 30 мм. Прилад також оснащений біосумісною оболонкою та трьома електродвигунами. Щоб він не заблукав в організмі людини, Pillbot має кілька світодіодів і камеру, яка знімає відео з роздільною здатністю 2 і 3 мегапікселі. Також заявлено підтримку iOS для віддаленого зв'язку з лікарем. На сьогодні йде мова лише про тестовий режим, тому Pillbot керується лікарями, але в майбутньому повністю керувати ним буде штучний інтелект. Також в майбутньому Pillbot зможе проводити біопсію, видаляти дрібні поліпи в кишечнику, припікати невеликі рани та досліджувати мікробіоту. Очікувати такий пристрій на ринку можна на кінець 2026 року. Звісно, за умови успішних клінічних випробувань. Ціна за одного такого Pillbot'а буде стартувати від $50, що в цілому цілком доступно за такі технології.
Поки весь світ сперечається на тему філософського питання Android чи Apple, непальський стартап Yatri Motorcycles вирішив не обирати, а створити мотоцикл з інтегрованими системами Apple CarPlay та Android Auto. Технічний директор Yatri наголосив, що власники їх нового електричного мотоцикла Project 1 другої генерації зможуть без проблем під'єднатись до телефонів як Android, так і Apple. Це дасть змогу отримати доступ до основних функцій телефону через вбудований дисплей мотоцикла і можливість управління голосовими командами, що зробить поїздки безпечнішими та комфортнішими. Крім того, P1 другої генерації отримує додатковий захист у вигляді каркаса безпеки та слайдера рами. Панель управління мотоцикла буде підтримувати навігацію, дзвінки, повідомлення, а також управління і відтворення музики. Загалом був поліпшений функціонал, спираючись на всі відгуки від користувачів попередньої моделі. Старт продажів поки що невідомо. Очікується, що наприкінці цього року. І ціна такого буде приблизно від 4240 доларів. Як взагалі ставитись до електричних мотоциклів? Пишіть в коментарях свою думку. Всі ми знаємо, що наші прилади – це відображення наукових знань, які має наше людство. Тому справжні відкриття відбуваються в лабораторіях вчених. І одне таке відбулось нещодавно, про яке мало де говорять, але, як на мене, дуже важливе. Фізики-вчені визначили, що світло може мати масу і навіть називають її верхні межі. До сьогодні вважалося, що фотони не мають маси, пролітаючи крізь простір часу з постійною швидкістю. Але вчені ж Січуанського університету науки і техніки, Китайської академії наук і Нанкінського університету проаналізували дані, зібрані за допомогою масиву синхронізації пульсарів Паркса, а також дані про швидкі радіосплески з ряду джерел і визначили можливу вагу світла. Згідно з вимірюванням пульсуючих зірок, розкиданих Чумацьким шляхом, і загадкових радіосигналів з інших галактик, частинка світла не може бути важчою за 9,52 на 10,46 кілограмів. Це відкриття вже сьогодні може розвінчувати наші уявлення про фізичний світ навколо нас. Зокрема, вага світла ставить під сумнів теорію відносності Ейнштейна та теорії Максвелла. Це, в свою чергу, призведе до появи такої званої нової фізики та дасть зрушення майже в усіх сферах наук сьогодення. Якщо вчені для вимірювання будуть використовувати високоточні радіотелескопи, то вони зможуть отримувати стабільно якісні дані та звузити межі вимірювання. Сподобався сьогоднішній випуск? Тоді не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал і не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. І обов'язково пишіть вашу думку стосовно сьогоднішніх тем в коментарях. А з вами була Оленка. Прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!